Майже 6 мільйонів гривень виділив Кабмін на комплектацію медзакладів Кропивницького сучасним обладнанням. Про це повідомив міський голова Андрій Райкович. Як заявив посадовець, більше 5 мільйонів гривень планують витратити для облаштування кисневого генератора на базі міської ковідної лікарні. Ще 600 тисяч гривень використають на купівлю аналізатора у пологовий будинок. Однак для розбудови високоякісної медичної інфраструктури цих коштів украй мало, зауважив міський голова. Адже в планах міської влади відкриття восени нової опорної лікарні для пацієнтів з коронавірусом, а також модернізація операційних кімнат в окремих медзакладах. Відтак фінансувати нові проекти доведеться лише коштом із міського бюджету, констатували у владних колах. Потребуємо значно більше, але маємо те, що маємо. Далі будемо вишукувати додаткові фінансові ресурси для того, щоб реалізувати наші надзвичайно великі потреби на придбання складного обладнання і для операційного блоку, і для комплектації і введення в експлуатацію лікарні міської номер 2.